Перший цього року випуск відбувся сьогодні у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Дипломи бакалаврів і спеціалістів отримали 156 військовослужбовців, офіцерів і цивільних фахівців. Старшина Божена Назаркевич проходить службу у Львівському аеропорту. Дівчина каже, теоретичні і практичні знання, здобуті під час навчання, стануть їй у нагоді в роботі. Бажаю бути офіцером, продовжувати далі служити Україні. Я вважаю, що жінки також повинні служити на кордоні, вони на кордоні відіграють свою роль. Тобто це не є суто чоловіча професія. За 25 років існування випускниками вишу стали понад 10 тисяч офіцерів-прикордонників. Перший випуск цивільних спеціалістів, перекладачів, юристів та інженерів відбувся 4 роки тому. Цьогоріч в академії планується 2 випуски, це перший. Другий буде проведено по закінченню весняного семестру. Там теж буде випускатись порядка 70 офіцерів оперативно-тактичного рівня та 190 молодих лейтенантів. На сьогодні третина викладачів вишу пройшла ротації у зоні АТО. Нинішні випускники очолять штаби на найбільш відповідальних ділянках державного кордону. Ірина Аріон, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.